Відтепер віп-клієнтам Приватбанку не потрібно буде долати значні відстані, діставатися до віп-центру через всю область, щоб проконсультуватися із персональним менеджером чи здійснити необхідні операції. Для цього Приватбанк відкрив в області 3 нові сучасні центри для якіснішого обслуговування віп-клієнтів. Тепер у відділеннях банку міста Рівне по вулиці Соборній 192 та на першому поверсі торгового центру «Політон» по вулиці Київська 21, а також у Кузнецовську можна отримати цілий комплекс послуг віп-класу. Незабаром передбачено створення таких центрів у віддалених районних відділеннях області. Новостворені віп-поінти розраховані на більш масового клієнта. Такі точки допомагають якісно обслуговувати клієнтів, які потребують спеціальної уваги. Завдання банку полягає в тому, щоб допомогти таким клієнтам дорости до рівня дорослих віп-клієнтів. Кожен з них повинен відчути, що він цінний для банку і його готові обслуговувати швидко та якісно, незважаючи на завантаженість відділень. У Рівненській області Приватбанк обслуговує 250 тисяч індивідуальних клієнтів, понад 6 тисяч юридичних осіб та приватних підприємців, працює 164 банкомати, 320 терміналів самообслуговування та 58 відділень.